Склали великодній кошик та прийшли до храму, аби помолитися та зустріти радість Воскресіння Христового. Цими вихідними християни західного обряду відзначили найбільше свято – Великдень. Великдень – це в першу чергу не про традиції і не про пасхальні страви, але Великдень – про перемогу Ісуса Христа над смертю і над гріхом. І ми називаємо теж цим словом Великдень, тобто великий день, найбільший день в історії людства, коли Ісус Христос, Божий Син, Месія, помер, але Він воскрес на третій день. І з цим пов'язана наша віра, на цьому основується наша віра, це фундамент. Про перемогу життя над смертю, світла над темрявою та добра над злом. З Богом і вірою у серці, ідучи дорогою світла, вірники разом радіють Воскресінню Спасителя. Ми зараз багато говоримо про те, що ми хочемо перемогу нашої країни, тому що є зло, є страждання, є війна. І ми би хотіли перемогти, і всі роблять зусилля для того, щоб ця перемога настала якнайшвидше. Але нам потрібно пам'ятати завжди, що найбільша перемога вже відбулася. Це перемога над злом, над гріхом, над дияволом. І ми беремо участь в цій перемозі Ісуса Христа. Урочисто з Пасхалом процесією зайшли до Темного собору і, запалюючи неї свічки прихожан, осяяли храм. Як світло Господнє осяює наші душі. Головним у Великодні є не традиційні застілля, а необхідність впустити Бога у своє серце. Ми приходимо на літургію, перед тим йдемо до сповіді, приймаємо Ісуса в святому причасті, і ми в такий спосіб теж беремо участь в перемозі Ісуса Христа над смертю. І це є Великдень. Для кожного християнина Великдень має особливе значення. Це світле свято. Вірники зустрічають у родинному колі з молитвою у серці та на вустах. Дуже велике, саме велике свято, яке є у році, це щасливе свято. Ми дуже чекали цього свята і надіємося, що принесе мир, щастя всім людям і нам, і тим хлопцям, які воюють, на їх Бог дасть здоров'я і щастя, бо воюють за нас. З Богом. Христос воскрес. До кошика я поклала пасочку, дуже-дуже багато різного м'яса, сир, зрозуміло, масло, все так, як має бути. Зустрічаю його завжди лише з сім'єю, і це свято для мене – це найбільша таємниця, напевно, взагалі, яка дана людству. Під час святкової літургії священнослужителі освятили кошики з традиційними великодніми стравами та благословили вірників. То щиро вітаємо вас з Великоднем. Нехай це величне свято наповнить серце світлими почуттями надії і любові, дарує щастя та добро. Бажаємо вам радості, здоров'я, добробуту і благополуччя. Христос воскрес!